Не буревіє, а людська байдужість знищує неоціненні скарби України. Можемо втратити ще одну пам'ятку археології – давні поховання на Вінниччині. У тих краях були стоянки Черняхівської, Трипільської, Сарматської і Богодністровської культури, які жили у 7-4 тисячолітті до нашої ери. А нині на курганах сіють буряки. Науковці стверджують, що це пам'ятка місцевого значення і обробляти землю тут не можна, але кургани, по суті, не захищені законом. Пшениця і буряки на давніх курганах. На Вінниччині розорали і засіяли пам'ятку археології щонайменше 3 століття до нашої ери. Біля села Ладижинські хутори щонайменше 4 кургани. Єдине дослідження тут проводили перед Другою світовою. Але тоді не з'ясували, яким племенам належать поховання. Є 4 стоянки. Стоянка Богодністровської культури – це 7 тисячоліття до нашої ери. Трипільська – 4-2 тисячоліття до нашої ери. Черняхівська культура – 3-4 століття і слов'янське поселення біля самого Бугу. Першими пшеницю на курганах помітили активісти-екологи. Вони саме об'їздили села, шукаючи стихійні звалища. Побачивши розоряні пам'ятки, жахнулись. Ті були набагато нижчими, ніж раніше. Такі кургани завжди були огорожені. З кожним роком, коли розорюється, значить, кургани йдуть дощі. Чуть-чуть воно потрошечки розсовується. У селі твердять, землю з курганами обробляють щонайменше 10 років. У сільській раді переконують, дозволів на роботи не давали. Я привозила особисто документи про те, що заборонено розгорювати, тому що вони являються як в охороні державні. Привозила років 5 буквально назад, може навіть і раніше. То я думаю, що може вони є в сільській раді, а може і нема. Фермери, які засіяли кургани, про цінність пам'ятки нічого не знали. Кажуть, взяли в обробітку землю пайовиків. Підуть звідти тільки, но отримають документи про те, що горби – археологічна пам'ятка. Для нас це є земля саме сільськогосподарська. Якщо це є не просто пагорби, а кургани, то відповідно на них повинна була бути документація. І десь виникла помилка. І цю помилку треба тоді виправляти спільно. Археолог Михайло Потупчик переконує, коли у 90-х роках роздавали землю людям, про пам'ятки археології посеред поля просто забули і виділили селянам. Роздавали землю, не дивлячись, там, чи є пам'ятки археології, чи немає. У 2000 році прийняли закон, який вже передбачав, що пам'ятки археології є виключно державною власністю. Але в земельному кодексі ще не було відповідних змін, аж до 2004 року. За 4 кургани, що біля ладижинських хуторів, науковці обіцяють боротись. Насипні поховання – уже велика рідкість для сучасної Європи. Там практично втратили такі археологічні пам'ятки. Аби це не повторилось в Україні, науковці просять збільшити фінансування на дослідження та змінити законодавство про охорону цих об'єктів. Людмила Цамбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.